На календарі 14 листопада, субота. Сонце зійшло о 6 годині 52 хвилини, захід – о 16 годині 20 хвилин. Місяць у стрільці йде четверта місячна доба. За народним календарем 14 листопада вшановується пам'ять безрібників і чудотворців Косми і Деміана Асірійських. Цей день вважається початком зими і перших морозів. Кузьма Дем'ян – коваль, кує лід на землі і на воді. Якщо на Кузьму дороги розвезе грязюкою, не варто чекати морозу до 7 грудня. А якщо випаде сніг, то майбутня весна буде з великим розливом. А ось якою буде погода 14 листопада, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 14 листопада 2015 року у Миколаєві та області протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Вітер південно-західний 2,7 метрів за секунду, атмосферний тиск 763 мм ртутного стовпчику, вологість повітря 78%. В Миколаєві вночі температурний стовпчик зупиниться на позначці плюс 6, а в день плюс 13. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці – вночі температурні показники коливатимуться в таких межах – плюс 4, плюс 5, а в день – плюс 10, плюс 14. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овен. Сьогодні у вас з'явиться реальна можливість умовити тих, хто раніше умовлянням не піддавався. Але сила переконання – зброя двосічна. При неакуратному зверненні можна вмовити на будь-яке завгодно дурне діло і самого себе. Тілець. Сьогодні ви будете рівним серед великих. У вас з'явиться деяка влада над людьми, але не варто забувати і про відповідальність, яка при цьому ляже на ваші плечі. Близнюки. Сьогодні ви будете перебувати в крайньому хвилюванні. Неважливо, чи будуть в наявності достатні підстави для цього. Великий ризик пересваритися з усіма, хто попадеться під руку. Рак. Сьогодні, взявши на озброєння якусь ідею, не залишайте її ні на хвилину. Вона дуже хороша, щоб дозволити її не реалізувати. Лев. Якщо вам доведеться зіткнутися з проблемою вибору, можете бути спокійні. Ви не помилитесь, тільки не дозволяйте нікому впливати на свою думку. Діва. Ви схильні виконувати зайву роботу. Обмежте свої дії власними інтересами. Тим самим ви заощадите масу часу і сил. Той факт, що хтось не в змозі розібратися у своїх справах, ще не означає, що ними зобов'язані займатися ви. Терези. Поділіться своєю мудрістю з ближніми, бо вони цього серйозно потребують. Навіть якщо ви будете не впевнені, що будете чимось корисні, запропонуйте допомогу, вона не буде відкинута. Скорпіон. Сьогодні ви з легкістю зможете вирішити будь-яку проблему з числа тих, що створили собі самі. Якщо ж таких немає, що мало ймовірно, створіть, щоб день не пройшов дарма. Стрілець. Сьогодні вам можуть нагадати про обіцянку, колись вами дану. Можливо, варто виконати її, навіть якщо це вже не здасться занадто гарною ідеєю. Козиріг. Сьогодні всілякі пошуки чого б то не було перетворяться для вас у вишукане задоволення. Це, правда, не означає, що всі вони будуть далі. Водолій. Сьогодні вам не варто покладатися на фортуну. Вона сліпа і, навіть не бажаючи вас образити, може викинути фортель. Ви збираєтесь повторити помилку, яку вже одного разу скоювали. Чи потрібно це вам? Риби. Сьогодні ви досягнете більшого успіху, якщо будете діяти потихеньку, нікому не розповідаючи про свої наміри. Заявивши про них відкрито, ви ризикуєте наштовхнутися на безпричинну протидію, просто з почуття протиріччя. Це був астрологічний гороскоп. Вдалого дня, на все добре!